Друзі мої, вітання. День третій. Я так гадаю, що сіно вже підсохло. Підсохло, не підсохло, але забирати я його буду. Як виявляється, його тут так і небагато показалось з першого разу, що й багато, так і ні. Той бугор, ото там, те, що було вчора на вечір скошено, зараз я його кидаю на низ. Ну а це, що в нас перший раз було скошено, це все ми наверх скидаємо для того, щоб перше скинуть на горище, ну а решта у нас піде. Або ж, якщо воно не дозріло ще, досушуватися, але вже на горищі. Або ж, якщо досохло, то вже просто ми його складемо, да і все. До роботи! Трава хоч ні разу її не переверталася, але посохла так, що листочки ламаються, висипаються. Так що таке сіно, що брати його треба під вечір, або ну, зранку ні, під вечір це точно. Тому що це церкву привозиш під дрова. Трішки поскидав, зараз визначимось, як його брати. Бо воно що з другої, що з першої сторони під бугром, мотоблок, немає гальм стояночних. Відповідно, щось треба думати або на крутовиння заїхати, зупинити. З цієї сторони ще більше, ніж та моя дуже навпаки. Щось придумаю, або бобрик поставимо. Thank you.
Мушу замітити, що різниці немає. І це тут раз десяток навильників, воно практично підсохло. Ну і те. Тому щоб не ганяти мотоблок, зараз буду пробувати з тої сторони вантажити, як це воно вийде, не знаю. Тому що там під бугром. Щоб на низ його не стягувати. Якщо вийде, то взагалі буде. Шик. Залишаємося на каналі. Ну, я працюю далі. Розкидані всі на перешийкам по бугру. З одної сторони добре забирати, а з другої сторони дуже довга смужка вийшла. Нічого, я думаю, що забере.
рівнопосив, контролюй, тому що глод, боярышник, колючий. Треба контролювати, щоб не наколов.
буксує, це погано. Всього-навсього бугорок. Скільки там 5-7 сантиметрів під гору і вже зарився. А як же мені там вгадати, щоб вискочити? Доведеться на всю мощу на третій швидкості шурувати. І тут залишилось вогке, трішки недосушене. Ну, забирати буду все. Якщо не вийду, то скидаю там. Ладно, поїхали. Добираємо. Ув'язувати не буду, складу, обсмикаю, а там уже якщо вийду, тоді вже ув'яжу. Тому що під бугром розв'язувати, скидати теж не хотів. Набрав уже від жадності багатенько. Зараз трішки втопчу. Де край, хто зна. Так, злазимо, всмикуємо і рушаємо. Так, подивлюсь, будто би небагато. Чи вивезе, чи не вивезе. Рискнем. Тут я ще не їздив, не возив.
чим, тому що хто його знає. Газуємо на повну і вперед. Зараз підйом плавно йде. А тут більше, бач, зразу почувствовався мотоблок, все, виїхали. Далі мусимо проскочити. Блокування можна знімати, воно вже не потрібне. Так що, друзі, це такий моторсіч. Якщо я йому зайшов чепитися, гребеться, аж гай шумить. Якщо, звичайно, немає, або ґрунт, пісок рихлий, як ото я там під гору під'їхав, він уже не пішов. Капичку я набрав, звичайно, в цьому, цей раз. Ну, перестарався, не перестарався, але занадто. Не чувано, не гадано. На третій швидкості тахометр показує 2.40 оберти. Так. Сипеться зверху, не ув'язував. Так, да, нічого воно не впало. Це від страху, скажімо так. А ну да, я гляну з тієї сторони, може я ув'язувати і не буду. Так, нормально. Трішки, звичайно, то в сторону. Перекос іде. Зараз подивимося. Оце. Та ні, нормально. Нормальок. Що, друзі, на цьому все. Поїду я потихеньку. Вибиратися буду із цих хащів. Кукурузка не наша, але в порівнянні оце десь 2 метри і туди сантиметрів 60-70. Два початка. Якщо б зараз би пройшов хороший дощик, ці два колосочка були б налиті 100%. Ну а так, хто його знає, можливо десь нальється, можливо не нальється. На все добре. Бувайте здорові, до нових бачень!